Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у ці періоди дивитись телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Валентина Гурова. І далі до новин. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Кількість обстрілів позицій Збройних сил України збільшилась. А російсько-окупаційні війська і далі застосовують озброєння, заборонені мінськими домовленостями. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Наприкінці доби і практично всю ніч тривало вогневе протистояння у районі Авдіївка та в районі шахти Бутівка, що на Донецькому напрямку. Російсько-окупаційні угруповання використовували міномети калібру 82 мм, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Українські військові асиметрично відповідали ворогу. На Луганському напрямку бойовики використовували заборонені міномети калібру 82 мм неподалік Кримського та трьох Ізбинки, а близько 22-ї години випустили 6 мін калібру 120 мм по наших позиціях у районі Новотошківського. На Маріупольському напрямку під час ворожого обстрілу боєць Збройних сил України отримав поранення у ліву ногу. А він вибігав з бліндажа, його з бліндажа, услышали, що він кричить. Підбіжали, дивимося, нога ранена. Почали перев'язувати, перев'язали на носилки. Йому оперативно було надано медичну допомогу на самій позиції і швидко доставлено до найближчого мобільного шпиталю. Проте, аби прооперувати та дістати осколок, медикам довелось викликати саперів. Унікальність операції полягала в тому, що операцію ми робили разом з групою саперів. Тому що снаряд від АГС-17 не здетонував і міг бути вибух в будь-який час. Мама, не хвилюйся, скоро буду бігати, от скоро їду. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 18 разів порушили перемир'я. Як наслідок, один український воїн загинув, ще двоє отримали поранення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Відсьогодні в Україні стартував позачерговий призов до лав Збройних сил України. Згідно наказу президента Петра Порошенка, до 31 серпня чоловіків віком від 20 до 27 років будуть забирати на військову службу. Повістки будуть розсилати українцям призовного віку. З них відберуть приблизно 1000 бійців, яких відправлять на службу до Національної гвардії. В Генеральному штабі зазначають, що повноцінним призовом серпневу кампанію назвати не можна, адже її проводять у зв'язку із реформою і для доукомплектування Нацгвардії. З кожної області призовуть від 50 до 100 осіб. В серпні призиватимуть молодиків віком від 20 до 27 років, придатних за станом здоров'я, без судимостей, які до цього не проходили військову службу. Як і раніше, до зони проведення антитерористичної операції призовників відправляти не будуть. Після серпня наступний призов, згідно з наказом президента, пройде в жовтні цього року. І до інших подій. Кожного дня до Державної служби України з надзвичайних ситуацій надходять тисячі повідомлень про надзвичайні події. У літній час кількість звернень значно збільшується. Хто саме приймає тривожні дзвінки від миколаївців – дивіться у наступному сюжеті. Оперативно-координаційний центр – це насправді саме серце служби порятунку Миколаївщини. Саме сюди потрапляють повідомлення про надзвичайні події та пожежі, що трапились в області. Прийом усіх підозрілих місцевих сигналів за лінією 101 та 112 – лише невелика частина роботи оперативно-координаційного центру. Також координують сигнали, які поступають на підрозділення районні. Аналогічно в кожному підрозділенні, в кожному районі у нас є свої підрозділення, є диспетчер. Всі вони взаємозв'язані і скоординовано приймають сигнали. По оцінці обстановки є оперативний дежурний, круглосуточний офіцер заступає і три диспетчера. Відповідно, вони ж і займаються висилкою сил і средств. Оперативно-координаційний центр працює цілодобово. Кожного дня о 8-й годині ранку заступає нова зміна миколаївських берегинь. Серед них Ірина Герасименко. Вона вже 19 років працює диспетчером в оперативно-координаційному центрі. Безсонні ночі, безліч телефонних дзвінків та робота у екстремальних умовах загартували характер жінки. Відповідальна справа навчила Ірину витримці та дисципліні. Іноді їй навіть доводиться бути психологом, щоб допомогти потерпілим.
Это все-таки люди, ты с ними работаешь, люди бывают звонят и на пожаре, и в панике, и надо как бы успокоить, и ты тоже как бы не можешь включиться в эту панику, вместе паниковать, то есть надо успокоить, что сейчас машины приедут, машины уже в пути, и как бы человек уже начинает прислушиваться к твоему голосу о том, что подождите немножко, всякое бывает. Кожного дня до оперативного координаційного центру надходить близько 2000 дзвінків. У спекотний літній час це переважно повідомлення про пожежу. На сегодняшний день оперативная спецслужба принимает больше 100 сообщений о пожарах, огненных рисках. Но если взять по статистике, то на сегодняшний день с начала года в области 1800 пожаров, более 1800. Еженедельно у нас порядка 170-180 пожаров, ну и ежесуточно где-то получается 20-25 пожаров. В основном открытая территория. Також через безпосередню близькість до річок дуже часто надходять повідомлення про надзвичайні події на воді. Іноді бувають і хибні виклики – від маленьких бешкетників або безвідповідальних дорослих. Просили зняти кошечку з дерева, тобто машина була на пожарі, сказали, буде їхати, заїде к вам. Вони, значить, не устроили їх то, що це було потім, або чуть-чуть попозже. Вони просто зробили ложний визов, що у них горить машина на автостоянці. Да, машина поехала, просто сорвали машину, машина быстро поехала. То есть приехали, никто ничего не горит, окошечко вот надо снять. Співробітники головного управління ДСНС у Миколаївській області нагадують про необхідність дотримання правил безпеки під час відпочинку на природі у спекотний час. Уважне ставлення до своїх близьких та навколишнього середовища допоможе як зберегти власні життя, так і довкілля. А якщо раптом сталася надзвичайна подія, негайно телефонуйте за номерами 101 або 112. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Правова освіта для кожного активіста. В Миколаєві відбулась прес-конференція, присвячена всеукраїнському конкурсу на навчання для громадських радників. Освітню програму та випробування для учасників організували співробітники координаційного центру з надання правової допомоги. Миколаївські правники запевняють, сучасна Україна потребує нового підходу до громадських активістів та параюристів. Стаття 59 Конституції України передбачає, що кожен в Україні має право на безоплатну правову допомогу. У випадках, передбачених законодавством, така допомога надається безоплатно. Власне, з метою реалізації цієї норми Конституції України було створено систему безоплатної правової допомоги. Взяти участь у конкурсі можуть усі охочі, незалежно від віку та професії. Реєстрація відбувається в онлайн-режимі. Учасники заповнюють анкету, в якій описують власний громадський досвід та ідеї майбутніх проєктів. Результати опитування опрацює спеціальна комісія та обере найкращих претендентів. Сама програма навчання різноманітна. Буде відбуватися три модулі. Перший – це основоположні права людини, другий модуль – життя в громаді. Там будуть різноманітні розглядатися теми, починаючи від фандрейзингу, закінчуючи комунікацією, інформаційною безпекою. А також третій модуль – це системні зміни через співпрацю. Тут і безпека в громаді розглядається, і багато інших питань. Студентство вже активно реєструється у конкурсі. Молодь захоплюють нові можливості та перспективи. Я дуже детально ознайомився з положенням цього конкурсу і хочу зазначити, що якщо громадські діячі нашої громади зможуть пройти відбірковий тур, то вони матимуть велику змогу співпрацювати не тільки з громадськими діячами Миколаївщини, а ще й всієї України. Після закінчення навчання кожен учасник отримає сертифікат громадського радника. Взяти участь у конкурсі можна до 31 серпня. Саме навчання відбуватиметься у три етапи – у вересні та жовтні цього року. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Розвиток туристичної галузі на Миколаївщині – міф чи реальність? У Миколаївській обласній адміністрації керівники структурних підрозділів за круглим столом обговорили перспективи нашої області як туристичного регіону, яких висновків дійшли посадовці – далі у сюжеті.
На Миколаївщині вдосталь пам'яток культури з багатовіковою історією. Проте, виявляється, цього недостатньо, аби область повноцінно розвивалася у туристичному напрямку. До обговорення цієї теми запросила голову Всеукраїнської федерації роботодавців у сфері туризму України Тетяну Тимошенко. Вона має 10-річну практику у цій галузі, тому поділилася своїм досвідом щодо розвитку Миколаївщини як туристичного регіону. Готуючись до цієї зустрічі, походила по інтернету, да, побачила, яким чином просуваєте свої продукти. Не вистачає все ж таки комплексного такого системного підходу формування саме туристичного продукту. Одним дотиком на клавіатурі Enter я собі купляю туристичний пакет. Це і є туристична послуга. Такого, на жаль, в Україні або дуже мало, або майже не існує. Миколаївщина має великий туристичний потенціал, проте робота у цій сфері абсолютно не систематизована. Таку думку висловив на засіданні керівник Центру розвитку державно-приватного партнерства Євген Радченко. Вважає, потрібна ініціатива від державних партнерів, аби цю сферу систематизувати. На жаль, на сьогоднішній день ні державний, ні обласний, ні місцеві бюджети, гроші є. Але їх недостатньо для того, щоб зробити повноцінну картину, бо в них є певні обмеження. Обмежень в приватних інвестицій не існує. От скільки ви будете готові приймати, скільки приватний бізнес готовий буде вкладати, але якщо для цього будуть певні основи. Заступник голови облдержадміністрації Віталій Кінджатів розповів, що область рухається хоч малими, але рішучими кроками у туристичному розвитку. Одним з таких кроків вважає реконструкцію Миколаївського аеропорту, адже це важливий інфраструктурний об'єкт. Ми вже закінчуємо підготовку по аеропорту. На тому тижні у нас вперше в історії Миколаївщини пройшла Асоціація аеропортів України. Були запрошені всі аеропорти, які сьогодні на Україні працюють, плюс компанії туристичні, плюс авіаперевізники, які побували на території аеропорту і також обсуждали питання, в тому числі туризму і розвитку області. Окрім цього, Віталій Кіндратів поділився, що має ідею просувати паломницький туризм. Адже на території Миколаївщини чимала кількість релігійних пам'яток культури – храми, церкви, монументи. Вже проводиться інвентаризація всіх пам'яток по культурним та релігійним напрямкам. Тобто працювати, зробити таку мережу об'єктів цих, і це буде по релігійним та по національним своїм каналам, вони будуть притягувати додатковий туризм. Керівники структурних підрозділів облдержадміністрації планують продовжувати пошук рішень щодо розвитку туристичної галузі області. Наголошують, це займе багато часу, проте дасть змогу наступного року порівняти зміни у ситуації. Щоб оцінити, ми стали лучше чи хуже, потрібно сьогодні створити критерії оцінювання і потім вже в следующем году сказати, от у нас в прошлом году от це було от стільки, це от стільки, а сьогодні ми можемо сказати, от це йшло в мінус, а це в плюс. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 15-річний житель Вознесенська Віталій Мельник виборов п'яте місце на чемпіонаті світу зі стріт-воркауту, який відбувся у Москві. До цього хлопець зайняв перше місце на всеукраїнських змаганнях. Учень 10 класу Віталій Мельник з 11 років захоплюється воркаутом. У чемпіонаті світу брали участь представники 50 країн. Змагання відбувалися у два етапи. Після першого раунду до наступного увійшли представники 36 країн. Серед них і українець Віталій Мельник. Учасники мали 3 хвилини, аби продемонструвати свої виступи. Саме цей виступ і приніс хлопцю п'яте місце. І на цю годину в нас всі новини. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та всій Україні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.